Долучитися до благодійної акції «Миколай, про тебе не забуде» може кожен. Солодощі, іграшки, книги, канцтовари можна приносити у Тернополі на вулицю Лучаківського в церкву Святого Йосафата. Акцію «Миколай, про тебе не забуде» започаткували в 2005 році. Тоді подарунки від Святого Миколая отримало близько 200 дітей. Цьогоріч акцію проведуть вже 8. Організатори планують рознести подарунки більше як 1000 дітям. Ще близько 300 пакунків отримують діти, які на той час перебуватимуть в лікарнях. Ми відвідуємо тепер дітей не лише тих, які живуть по домівках, але також відвідуємо тих дітей, які є в лікарнях, перебувають в той період. Ми відвідуємо також частково старших або тих людей, які є інвалідами і перебувають теж вдома. Ми проводимо також веселі майстерні для дітей. Майстерні Святого Миколая діятимуть при парафіях Української греко-католицької церкви. Проводитимуть їх після обіду. Це буде відбуватися в деяких парафіях з 9, в інших з 10 грудня по 19, після обіду, в зручний для парафії час, з узгодженням, наприклад, з парохом і також за бажанням дітей, будуть проводитися такі заняття з дітьми приблизно з 4 години і протягом 2 годин, де дітки будуть дізнаватися більше про святого благодійника Миколая, і також, крім того, зможуть зробити щось своїми руками. 10 грудня стартуватиме фабрика Миколая. Волонтери сортуватимуть і пакуватимуть зібрані подарунки. Організатори акції просять допомогти рознести подарунки потребуючим дітям. Для волонтерів, які зголосяться, проведуть спеціальний тренінг. Дітям, які живуть у віддалених мікрорайонах Тернополя, зокрема у Кутківцях, Петриках та Білій, волонтерам розвести подарунки буде важко. Тому координатори акції просять допомоги в людей, які мають власне авто. Мета акції «Миколай, про тебе не забуде» не лише подбати про те, аби Святий Миколай прийшов до потребуючих, а й залучити якомога більше молоді до благодійності. Люди, я думаю, особливо молодь, вони люблять допомагати, люблять робити добро, творити добро. І, можливо, в такий спосіб трохи зможемо відірвати їх від комп'ютерів, від тих моментів, які десь їх, бо тут є реально праця. Традиційним впродовж акції «Миколай, про тебе не забуде» став продаж солодких пряників миколайчиків. Цього року біля церков такі пряники продаватимуть 2, 9 та 16 грудня.